тут передбачається тільки капітальний ремонт. Тут частковий ремонт ніякий зробити не можна. В актовому залі ми мусили паркет, взагалі там було у нас паркет викинутий, а тут ми просто ці дошки зняти не можемо. А там труха вийшла цього паркета. Він повністю згнів. І за ці троє суток стояла вода. Дощ шов безперервно, ми вичерпували, як могли, отсюда. Ну. Діти не були у спортивному та актовому залах з початку 2017 навчального року. Ми зробили тільки ремонт тут, працювали, і все. І кришу нам пошкодили, і все. Директорка школи Тетяна Липунова каже, востаннє бачили будівельників на даху школи минулої весни. Там не закінчено ремонт криші самої, не закриті всі частини, які повинні бути закриті, не зроблено утеплення, не виведена вентиляція зі столової і так далі. От щоб, ну, не закінчена робота. У комунальному підприємстві «Капітальне будівництво міста Миколаєва» кажуть, в ході робіт виникали непередбачувані обставини. Ще в 2016 году випав обильний сніг. У 16-му році випав рясний сніг, що ще більше навантажило плити покриття. У зв'язку з цим ці плити почали тріскатись. Вони почали деформуватись в зворотню сторону. І експертний висновок про те, що визнати взагалі ось цей корпус аварійним. Крім того, утеплення даху до початку робіт було занадто важким, каже Костянтин Артюх. 12 слоїв кровельного матеріалу. 12 шарів покрівельного матеріалу, під ним знаходився шар утеплювача, так званого утеплювача товщиною від півметра до метра. Цей утеплювач складався зі сміття. Я акцентую увагу, що є фотоматеріал, показати, з чого складався утеплювач. Проєкт ремонту крівлі з усиленням плит зараз знаходиться на експертизі. А тим часом школі виділили 200 тисяч гривень на ремонт гімнастичної зали, де діти займаються фізкультурою. Загальна фізична підготовка, біг, стрибки. Але грати, працювати спортивні ігри тут неможливо. Зимовий період, багато вчителів, моїх колег в городі, вони обирають модулі до навчання, це теми, це спортивні ігри. Сказати, що в нас нема обладнання, в нас є все. У нас навіть є по 8, по 6 м'ячів на кожен клас працювати, але в нас нема великого спортивного залу. Учні школи номер 40 займаються фізкультурою тричі на тиждень, двічі – усно. На кожному майданчику знаходиться 6 гравців. Краще було б займатися в великій залі, тому що в маленькій немає місця багато, і ми не можемо пограти в м'яч, побігати нормально. А в залі великому могли б. Це велика проблема. Наша школа дуже спортивна, ми приймаємо участь в багатьох змаганнях і районних, і міських. Наші команди неодноразово перемагали. І футбол, і волейбол, і баскетбол – дуже багато. А зараз діти, звісно, от чекаємо всі весну, тільки-тільки трошки стане, ми зразу вийдемо на площадки. Експертизу проєкту закінчать у лютому поточного року. Коли закінчать ремонт, Костянтин Артюх точно відповісти не може. Ну, допустимо, до октября місяця. Ну, припустимо, до жовтня місяця. Це, в принципі, якщо буде виділення грошей, якщо пройде у нас експертизу. Він пройде експертизу 100%. У нас буде відкоригований проєкт. Ну, а потім все буде залежати від виділення грошей. До цього моменту на ремонт крівлі школи номер 40 витрачено 3 941 тисячу 780 гривень. На завершення ремонту планують витратити ще 2 864 тисячі 69 гривень. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.